Калинівський будинок культури. Тут визначають кращих читців умористичних творів Вінницької області. Захід під назвою «Україна сміється, отже не здається» присвятили 185-річчю від дня народження сатирика Степана Руданського, розповідає директор Калинівського будинку культури, заслужений працівник культури України Марія Шелешко. Саме вона стояла біля витоків цього конкурсу ще 1981 року. Спочатку це був районний конкурс, районне свято, потім воно стало обласним. Воно набуло статусу всеукраїнського свята. Це буде і гумор і самого Степана Васильовича Руданського, як же ж без нього. І це гумор сучасних авторів, це і читці, це і ансамблевий спів гумору, звичайно, це театри, пісні і сатири, теж їх багато в області. У конкурсі беруть участь 23 читці з різних районів області віком від 10 до 70 років. Це як окремі виконавці, так і творчі колективи. Яка дієта? Моя дієта. Ковбаса, котлета, гарячі пампушки. Готується до виступу Зоя Горностай. Напередодні дівчина отримала гран-прі на районному конкурсі читців умористичних творів. Не судіть, люди. Ніхто з нас не відає, де по смерті буде. Я взагалі співаю в ансамблі, а мене попросили, щоб я показала ще, чи зможу я, чи не зможу, просто перевірити свої сили. І коли мені сказали, що в мене гран-прі, для мене це було реально шоком. Зі сценічною подругою приїхала стульчина 16-річна Ірина Петрова. Дівчина каже, лялька – героїня сатиричного твору, яка, на думку дівчини, зможе завоювати прихильність членів журі. Так, напевно, буде більше смішніше. Це українська баришня. Вона продає на базарі рушнички, які сама вишивала. І там вона дуже хоче вийти заміж за того, хто буде дуже багато говорити. Оцінювали конкурсантів 5 членів журі. Це заслужені та народні артисти України, діячі культури. Серед них Олена Назарець, заступник директора Вінницького обласного центру народної творчості. Декламувати гумор чи сатиричні твори – це потрібно мати от такі внутрішні відчуття. Як на мене, це для мене складно. У людей окремих є така неймовірна харизма, є таке тонке відчуття цього гумору, і вони вдало передають той чи ту чи іншу гумореску чи якийсь гумористичний твір. Їм це вдається. Переможців обирали у кількох номінаціях. Вони представлятимуть Вінниччину на всеукраїнському конкурсі виконавців сатири і гумору, що відбудеться 12 січня у рідному селі Степана Руданського Хомутинцях. Аліна Бабій, Вадим Наумчак. Новини.